Хочу вас привітати в Києві. Знову радий вітати. Дякую за підтримку, за ваш приїзд. Окремо хотів би подякувати пані прем'єр-міністру за підтримку України, предметну підтримку, підтримку політичну, нашої територіальної цілісності, суверенітету, а також підтримку практичну наших людей, Збройні сили України, ту безпекову допомогу, яку Данія нам вже забезпечила, за прихисток для наших громадян України, вимушено переміщених осіб, які тимчасово знаходяться не на нашій території, які забезпечені і достатньо в позитивних умовах знаходяться на вашій території. В цілому ми вам вдячні за підхід і нещодавну оцінку наших пропозицій щодо санкційної політики, щодо обмеження візового режиму для громадян Російської Федерації, які не є біженцями, які відпочивають в країнах Європейського Союзу в цілому, а при цьому або політично, або фінансово продовжують підтримувати режим, який воює і окуповує нашу територію.